Кількість російських військ на кордоні з Україною співмірна з їх кількістю навесні минулого року. Неспівмірна реакція. Саме так прокоментував можливий повномасштабний наступ Росії міністр оборони України Олексій Резніков. За його інформацією, зараз до нашого кордону Росія стягнула близько 112 тисяч військових, а разом з авіацією та флотом – це 130 тисяч військових. У квітні минулого року бойовий компонент, який стягувала Росія, становив 126 тисяч осіб, додав міністр. Отже, кількість тоді і зараз співмірна, неспівмірна реакція. Станом на зараз не спостерігається жодних явищ чи дій військового характеру, які би помітно відрізнялися від того, що відбувалося навесни минулого року перед Великоднем. Єдина відмінність у військовому плані, за якою ми уважно стежимо, це ситуація у Білорусі. Резніков упевнений, що відрізняється лише інтенсивність гібридних заходів, у першу чергу інформаційних, а також вплив на макроекономічну ситуацію. До того ж, Росія стягнула до наших кордонів на 300 танків більше, ніж навесні. Але кількість сучасних протитанкових засобів, які сьогодні є у наших військових, це і «Стугна», і «Корсар», і «Джевелін», і «Енлав» на порядок більше, ніж кількість потенційних мішеней. Кількість міжнародної допомоги – військова таємниця, але її розмір більш оптимістичний, ніж той, що лунає у медіа, додав міністр. Він подякував США та країнам Європи за цю допомогу, але дорікнув Німеччині за її відмову надавати озброєння. Ми дуже цінуємо допомогу Німеччині у лікуванні наших поранених воїнів. У України є багато друзів у Німеччині, і ми вдячні за цю підтримку. Але ми не сприймаємо офіційну позицію щодо поставок озброєння і інші рішення, які підривають безпеку Європи і де-факто заохочують агресора. Якщо Німеччина і надалі заграватиме з Росією, це для неї закінчиться втратою суверенітету, упевнений міністр оборони. Якщо Німеччина не змінить позицію щодо відсічі російської агресії, федеральному уряду доведеться розбиратися не з проблемами ОРДЛО чи окупованого Росією Криму, а з проблемою Німецької Демократичної Республіки. І це не перебільшення. Адже матеріальна основа для НДР вже існує. Це не тільки «Північний потік-2». Раніше це був газогін «Опал». Це і представники німецького естеблішменту на російських зарплатах. Це і окремі віце-адмірали, які торпедують власну країну дивними висловами. Резніков додав, що військові прораховують усі можливі сценарії, тому будь-які прогнози щодо термінів ескалації – це лише варіанти розвитку подій.